Отже, давайте розпочинати нашу зустріч. Сьогодні ми спілкуємося про Марс і будемо говорити з вами про ті таємниці, які приховує ця планета, або про ті відомі речі, про які ми вже знаємо, але хочемо поділитися з тими, хто сумнівається, хто ще тільки шукає для себе свій Марс. Тож давайте розпочинати. Розпочнемо ми, звісно, з того, з короткого плану, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Поспілкуємося ми про те, як змінювалися наші знання про червону планету. Розпочнемо ми зустріч саме з цього розділу. Будемо дізнаватися, якою вона була колись для нас давно, якою ми знаємо, якою ми знаємо планету Марс уже сьогодні, як ми дізнавалися про цю планету протягом останніх декількох сотень років все більше і більше, так? Порівняємо ми, звісно, Марс і Землю, бо справді це в дечому це дуже схожі планети, а по певним параметрам абсолютно не схожі. Поговоримо ми і про майбутнє Марса. Також буду радий відповідати на ваші запитання. Наша сьогоднішня зустріч буде тривати до 18:00. Після цього буду радий приблизно хвилин 20. У нас буде на сесію запитань та відповідей. Тож готуйте ваші запитання протягом зустрічі і буду радий відповідати після зустрічі. Якщо можете, записуйте їх собі, щоб не забути запитати уже після 18:00. Отже, поїхали. Розпочнемо ми про те, поговоримо ми про те, яким є Марс. Так, от ми його завжди знаємо. От уже протягом тисяч років на небі можна побачити Марс. Ось такусь червонувату зорю, так, нібито зорю. Хоча ми з вами вже знаємо, що це не зоря, але колись давно Марс була просто рухома зоря на небі, так? Тому її і назвали планетою, як і всі інші планети. Планета це була якби рухома зоря по небу. Всі інші зорі були нерухомими, вони просто рухалися разом з небосхилом, всі разом, так? А планети час від часу змінювали своє розташування. І ось трошки поділюся і своїми такими дослідами по фотографуванню Марса цього літа, коли я прокинувся там о другій ночі, вирішив знайти на небі зі свого балкона комету. І небо, як ви бачите, в Києві воно завжди засвічене. Це друга ночі, але світла дуже багато було. Трохи темніше, це моя камера засвітила, дала більше світла. Але я випадково, по суті, направив камеру на щось яскраве і побачив місяць разом з Марсом. І ось можете подивитися, як недостатньо, не дуже, ну не зовсім якісну таку, не супер камеру, мені все одно вдалося сфотографувати Марс. Навіть на ньому видно якісь там смужечки. Тож ви теж можете спробувати це зробити, коли хороша видимість, коли є темне небо, це буде ще навіть набагато краще. Тільки одна умова, робіть це тільки на штативі. Сфотографувати Марс без штатива практично неможливо, буде якась розмазана пляма. Тож такі невеличкі поради. Ну і, звісно, потрібна витримка. Бачите, я там поставив на слайді, що 8 секунд я фотографував робив цю світлину. Тобто світло потрапляло в кадр протягом 8 секунд. Отже, повертаємося ми в минуле і можемо поглянути на Марс, яким його бачили астрономи. От зараз ми бачимо рівно 150 років тому, от уже навіть 151, видали ось таку карту, де от на цій мапі Річард Проктор, астроном англійський, він використав малюнки ще більш давні іншого англійського астронома Вільяма Дейвса і навіть дав назви деяким регіонам на Марсі. Можемо навіть ось так от роздивитися, що він там поназивав. Так, тут була земля Касіні, земля Локера там і інших, так, от Дейвса, наприклад, от на честь Вільяма Дейвса він назвав ось цю зону, так, на Марсі і так далі. Море Д'Аламбера і інші регіони. Ці назви не прижилися, вони зараз не використовуються, тому що потім з'явився інший астроном Джованні Скіапарелі, який знову-таки роздивився Марс і дав свої назви. Так уже сталося, що ми тепер використовуємо назви італійського астронома, і це лишилося в історії. Але вам скажу одразу, всі малюнки, які робили тогочасні астрономи,
а фотографій Марса так давно не робили, тому що все, що бачили, навіть у такі потужні телескопи, як ми зараз бачимо, Персіваль Ловел, астроном американський, він не професійний астроном, він просто бізнесмен, який заробив достатньо грошей, щоб зацікавитися Марсом і збудувати свою достатньо потужну приватну обсерваторію. І він справді багато-багато років роздивлявся Марс і шукав на ньому щось цікаве. Зрештою, він заявив, що він побачив там сліди розвиненої цивілізації. Він побачив там так звані канали. І він вирішив, що це канали, які побудовані якоюсь розумною розумними істотами, так, які борються з нестачею води і постачають води з полярних регіонів в екваторіальні регіони Марса, щоб було як вирощувати свої рослини, так? Ці канали були величезні, довгі. Давайте подивимося все-таки, що бачив вже Ловел, так? От що він, які ознаки допомогли йому побачити, що це справді канали. Ну, ось можемо навіть трошки посміятися, тому що ось малюнки Ловела, це не значить, що він погано малює, або що тут щось незрозуміле. Тут просто секрет, знаєте, в чому криється? Марс він не бачив аж таким величезним. Насправді він бачив Марс як малесеньку таку кульку, навіть потужний телескоп. І роздивитися щось у цій такій зернистій кулі було складно. Але якимось чином астрономи того часу справді знаходили на Марсі багато ліній. Ну, давайте подивимося, як змінювалися знання про Марс пізніше. Ці лінії на Марсі, вони дали ґрунт, дали можливість людям справді думати про Марс як про заселену планету, як про місце, де живуть якісь розумні істоти. І навіть з'явилися такі книги, як, зокрема, письменника Герберта Уеллса, де він розповідає про те, що марсіани нападають на Землю, відправляють на Землю в свій флот ось таких от куль, з яких потім повилазили такі розумні машини, які буквально винищували людей, і про це знімали і фільми, і серіали. Тут, зокрема, я показую вам трейлер одного з серіалів, який вийшов зовсім нещодавно. Події, як ви бачите, відбуваються на початку 20-го століття, коли техніка ще була дуже-дуже такому давньому стані. Тобто бачимо ті гармати, які використовувалися ще до Першої світової війни. Ну і ось такими гарматами земляни намагалися захищатися від марсіан. Що у них вийшло, не буду розповідати. Раджу почитати книгу або хоча б подивитися один з фільмів. Ну і ось такі знання про Марс у нас були дуже довго. Люди і далі вважали Марс настільки справді майже 100% заселений розумними істотами, що дуже багато у кого не було про це сумнівів навіть. Був навіть оголошений конкурс на початку 20-го століття про те, що хто перший вийде на зв'язок з позаземною цивілізацією, то там це був французький конкурс, оголошений був у всьому світі. Так от авторка цього конкурсу оголосила, що хто вийде на зв'язок з позаземною цивілізацією, той отримає нагороду там багато тисяч франків. Але була ремарочка. З Марсом не рахується. Тобто вважалося, що з Марсом і так зрозуміло, що там є розумні цивілізації. Ось. Назва фільму «Війна світів». Дякую, що пишете. Назва книги «Війна світів». Отже, так все тривало аж до 1965 року. От можете дивуватися, але ще в 1965 році на Марсі ми не могли нічого розгледіти таке, що нам би довело. Навпаки, сказала б, ні, Марс не заселений. Ні, Марс заселений. Довелось відправляти перший космічний апарат, і справді в 1960-х роках разом з початком космічної доби, після першого супутника, після польоту першої людини на Марс теж стали відправляти апарати, і першим з них пролетів біля Марса апарат, який називався Mariner 4. Ми бачимо тут його, як він виглядав. На ньому була камера, були сонячні батареї, були деякі датчики. І цей апарат просто пролетів біля Марса. Він встиг зробити 22 знімка. Ось ми можемо побачити на карті Марса. Він насправді не побачив Марс ось таким помаранчевим, красивим, яким ми знаємо його сьогодні. Він лише встиг пролетіти біля Марса. Він не виходив на його орбіту. Він потім просто обертався навколо Сонця. І зараз, скоріше за все, обертається, просто вже не працює.
І ось 15 липня 65-го року він зробив ці 22 фотографії. Бачите, що вони були розмиті, техніка тоді була не дуже якісна. Але ці фотографії принесли нам, людям, особливо науковцям, певне засмучення таке. Тобто, тому що ми засумували, Марс виявляється не такий яскравий, як нам здавалося. Він схожий на Місяць, тому що там є кратери, він теж якийсь такий сіруватий і нічого особливого. Але вчені не розгубилися, у них навіть не було можливості таких ось кольоровому принтері щось роздруковувати. Вони буквально вручну розфарбовували перші фотографії, які приходили з цього космічного апарата. І тут я вам показую справді першу фотографію Марса, по суті зроблену, можна сказати, вручну. Так? Розфарбували ті дані, які з Марса прийшли просто вручну, стрічка за стрічкою. Ну і вже через 6 років на Марс була здійснена перша м'яка посадка. Це був радянський зонд, і все було б нібито непогано. Тут ми бачимо на екрані, як мала працювати ця автоматична станція, яка здійснила посадку на Марс. Вона така схожа трохи на шкаралупа яйця, як нібито відкрилась, так? І далі вже стали виходити різні датчики, аналізатори ґрунту, які мали визначити склад атмосфери, мали виміряти швидкість вітру, мали навіть випустити марсохід на цю планету. Ось тут ми бачимо один з датчиків відкривається, другий датчик. Зараз побачимо марсохід, який вийде, прямо буде керуватися з цього апарату під'єднаним спеціальним кабелем. Ось ми бачимо його. Але була проблемка. Всього цього, по суті, не відбулося. Тому що апарат працював всього-навсього 14 секунд. Дехто каже 17 секунд. По невідомим причинам, через 14 або 17 секунд сигнал від апарату перестав надходити. Все, що ми дізналися від цього Марса-3, а це Марс-3 зонд називався, все, що ми встигли отримати, це ось такий шматочок панорами. І я не даремно тут його розмістив, цей шматок панорами, в такому ракурсі. Дехто може подумати, що я неправильно перевернув цю фотографію. Так, от якщо вам теж здається, що ось це ліворуч – це марсіанське небо, а ось оце от таке сіре, так, це Марс, поверхня Марса. Так, ось зверху ліворуч небо, а це все поверхня Марса. Насправді це все не так. Колись теж я так думав, коли вперше побачив цю фотографію. Це лише шматочок панорами. Виявляється, вона мала йти далі праворуч, далі, ми отримали лише її шматочок. Але тут немає жодних даних на цій панорамі. Це лише якийсь шум, який прийшов. Тобто нам це натякає про те, що Марс, щоб Марс-3 зламався, він надсилав уже якісь помилкові дані. І, тобто, була така невдача. Невдач було дуже багато, ми про деякі з них сьогодні ще згадаємо, бо варто згадувати про невдачі, щоб будувати щось більш успішне. Так? Успішними були космічні апарати ось ці, Сполучених Штатів Америки, в 1976 році цілих два орбітальних зонда наблизились до Марсу, вийшли вони на орбіту, і від них опустилися посадкові модулі. І, як ви бачите, тут цифри якісь, там, 1022 сол, наприклад, 2245 сол. Що таке сол? Це тривалість доби на Марсі. Тобто тут показано, скільки ці апарати працювали. Ось можете порівняти, радянський апарат пропрацював 14 секунд, а вікінги пропрацювали, кожен з них пропрацював багато років. І ось один з них навіть пропрацював 2245 марсіанських діб. До речі, хто пам'ятає, скільки триває марсіанська доба, можете написати в чаті. Ми скоро до цього дійдемо, може хтось напише швидше. Давайте в годинах, там напишіть, будь ласка, в годинах, або якщо це неправда, там пишіть в днях, там в секундах, не знаю. Я поки що не буду казати, скільки це. Отже, що отримали ці вікінги? Вікінг 1 і Вікінг 2, посадкові зонди виглядали ось таким чином, в музеї можна подивитися їхню копію, і розмір їхній був приблизно співмірний з зростом людини. Тут ми бачимо відомого американського астрофізика, популяризатора науки Карла Сагана. До речі, його корені його походять з України, з Львівщини. Його батьки переселилися з Львівщини в Сполучені Штати. І там уже народився Карл Саган. Він став, якщо в Україні про нього, на жаль, дуже-дуже мало знають, то в Америці вам кожен скаже, хто такий Карл Саган. Дехто каже Саган, тобто, ну, наголос можна по-різному ставити, в різних мовах по-різному.
Отже, тут він брав участь в виборі місць посадки цього космічного апарату, тому от навіть сфотографувався не на Марсі, це не на Марсі фотографія, він не літав на Марс, ще ніхто з землян, на жаль, на Марс поки що не літав. І тут ми нарешті бачимо з вами справді першу фотографію, яку ми отримали на Землі з поверхні Марса. Ця фотографія нам нарешті показує, як виглядає ця планета. Ми побачили камінчики, побачили ніжку цього космічного зонда, і потім надходили вже інші фотографії, зокрема і кольорові знімки ми отримали. Так? Бачимо ось цю вже більш знайому нам червону планету, де є таке помаранчеве небо, де є помаранчевий пісок, камінці і всяке інше. Це, звісно, був фурор, це було неймовірно, земляни просто були щасливі. Ура, Марс, звісно, не схожий на Землю, так? В тому сенсі, що не схожий, там немає рослин, тварини не бігають, так? Марсіани не стрибають навколо. Але, принаймні, планета вже стала більш зрозумілою. На Місяць вона явно не була схожа, як подумали спочатку. Ось інші фотографії. Тут ми навіть бачимо, як сліди від ковчів, так, від ковша, який брав зразки марсіанського ґрунту, клав їх в спеціальний аналізатор, і там намагалися визначити, чи з'явиться, чи є взагалі в цьому ґрунті марсіанському сліди життя або колишнє життя, яке колись було, і його сліди лишилися, або життя, яке існує досі. Ну, ні, на жаль, нічого тоді апарат цей не знайшов, шукаємо ми і досі, але він став надавати нам і наступні космічні зонди, які на Марс опускалися вже, вони давали нам можливість все більше дізнаватися про цю планету, і справді унікальні дані ми отримали. Зокрема, ми дізналися, що на Марсі під час заходу або сходу Сонця небо може бути такого кольору, як у нас воно буває вдень. Ось ви бачите, що воно такого блакитного кольору. Сідає сонце, а небо чомусь блакитне. У нас на Землі також навпаки. У нас, коли сідає сонце, небо помаранчеве. Сонце помаранчеве. А тут ні. Вдень у нас небо блакитне, а сонце жовте, а на Марсі навпаки. Вдень небо помаранчеве і сонце таке більш такого кольору, а під час заходу, сходу сонця ось таке. Не завжди, звісно, але таке. Є на це певні причини, якщо що, поговоримо в кінці зустрічі ще про це. Ну і зрештою вікінги, зокрема їхня орбітальна флотилія із двох вікінгів, які літали навколо червоної планети багато-багато днів, вони надали нам можливість побачити цю планету у всій красі. Тут ми насправді бачимо не одну фотографію, це цілих 102 фотографії, які об'єднали в цілу мозаїку, щоб ми змогли роздивитися дуже якісну червону планету. Хотів запитати вас, тут праворуч ви бачите запитання, напишіть, будь ласка, в чаті, на вашу думку, чому Марс такого кольору? От саме такого кольору, в основному. Тут ми бачимо, що він так, у нього в основному відтінки такі помаранчеві, якісь такі червонуваті, більш бувають сіруваті, там іноді навіть зеленкуваті, але ось, я вже бачу, деякі учасники пишуть от про залізо, абсолютно правильно, на Марсі дійсно в цьому пилу, в цих камінцях, які є на поверхні, в ґрунті на Марсі, там справді багато заліза, і це залізо, ви ж знаєте, що якщо залізо взаємодіє з киснем, то воно починає що робити? Якщо відбувається, коли залізо взаємодіє з киснем? Напишіть, будь ласка. І ось от це доказ нам того, що в атмосфері Марса теж є кисень, і він дещо робить з цим залізом. Ось, так, окисляється. І як називає? О, і ржавіє. Ось, у нас перша людина написала, і вже навіть дехто, вже декілька повторюється, так? Так, дехто навіть пише формулу оксиду кисня, їх буває дві, там буває залізо, так, там двовалентне, ну і так далі, там трихвалентне, трьовалентне, і так далі, так? Два варіанти у нас є оксиду кисня, оксиду заліза, перепрошую. Так, це вже ми в хімію подерлися. Давайте думати, дивитися далі на Марс і шукати якісь речі, які нас можуть справді надихнути, роздивлятися цю планету і далі. По-перше, на Марсі, напевно, про це дехто вже знає, є Олімп. От Арсен про це написав щойно. Справді, вершина Велетен до недавнього часу вважалося, що це є найвища гора в Сонячній системі, але нещодавно ми дізналися, що, виявляється, ні. Це лише найвищий вулкан у Сонячній системі, тому що доведено, що колись гора Олімп вивергалася, це був вулкан, і
Але є вища гора ще в сонячній системі, ми про неї поговоримо уже на зустрічах надалі. Висота гори Олімп або вулкану Олімп, так, більше ніж 20 тисяч метрів, тобто більше 20 кілометрів над середньою лінією, тобто якби на Землі б це називалося рівень моря. На Марсі теж є так званий рівень моря, він є лише середньою радіусом цієї планети. Так, якщо брати, рахувати від низу вини Марса, то висота цього вулкану може бути ще вищою. Ви бачите, що Еверест і навіть найбільший вулкан, який разом з підводною частиною навіть вище Евереста, Мауна Кея на Гаваях, просто малесенькі такі гори на землі в порівнянні з горою Олімп. Якщо покласти, ось це взагалі просто приголомшливий факт, на мою думку, якщо вас теж він приголомшує, можете поставити якусь реакцію, я вам вже розповідав, як це можна робити, кнопочка реакції. Якщо взяти гору Олімп, всю площу гори Олімп, і накласти її, наприклад, на земну поверхню, і зробити це в Європі. Ось візьмемо, у нас є Європа, так, у нас є мапа Франції. От беремо на мапу Франції, накладаємо гору Олімп. Ми отримаємо, що гора Олімп займає практично всю Францію. Як вам, так? Де на землі є хоча б одна гора, яка настільки має велику площу. Таких, звісно, ми не знаємо. Можливо, колись були в минулому, але вони давно вже змінилися, зникли, так, внаслідок ерозії, внаслідок тих процесів, які відбуваються на Землі. Якщо дивитися на Олімп, то ось як він виглядає на мапі Марса, ми бачимо тут висоту його, бачимо, що на Марсі є інші вулкани, трохи меншого розміру, трохи меншої висоти, але все одно вони велетенські, більше, ніж гори і вулкани на Землі. От якщо подивитися на Олімп з орбіти, то ми побачимо просто таку велетенську формацію. І, от, до речі, висота ось цих от схилів, просто якщо взяти, зістрибнути звідси вниз, то там в деяких місцях може бути там 7-8 кілометрів просто. Така прірва гігантська. Досі вчені ще думають, яким чином вона могла така величезна прірва з'явитися. На Марсі вікінги познаходили багато що іншого, зокрема вони знайшли і таку паморось, але насправді не хотілося б одразу вам брехати. От хтось може подумати, вау, на Марсі сніг, там падає сніг, як на Землі. Це не зовсім сніг. Це лише так, як там буває холодніше, ніж на Землі. Там замерзає навіть часто вуглекислий газ. Так, саме той, який я зараз видихаю, який ви видихаєте. Ми вдихаємо більше кисню, видихаємо більше вуглекислого газу. Так? І оцей вуглекислий газ, він, як ми побачимо пізніше, Марс, він просто кишить цим вуглекислим газом, можна так сказати. І він при певній температурі, він замерзає і стає твердим. На Землі його твердим можна побачити тільки в лабораторії. Або десь там на шоу «Цікава хімія». Ось. І оцей вуглекислий газ, він просто примерзаючи, він дозволяв воді на Марсі теж бути схожою на цей сніг. І нещодавно я навіть дізнався, що ця фотографія, на ній підправлений так званий баланс білого, хто знає, що це таке, щоб нам стало краще видно цей шар білого. Це не зовсім сніг, він дуже тонкий, в 100 разів тонше міліметра. Тобто, на жаль, не зовсім так. Хто може думати, що тут сніжинки падають? Ні, такого на Марсі не буває. Принаймні, в тому стані, якому ми його знаємо зараз. Отже, давайте розбиратися, чим є Марс, чим є Земля. Отже, 6780 кілометрів майже має діаметр Марс. Бачите, порівняння з Землею, скільки це. В 10 разів Марс легший за Землю. Доба на ньому триває, як ви вже, дякую, багато хто написав, 24 години, 39 хвилин, 35 секунд. Справді, унікальна цифра. Коли земні колоністи відправляться на Марс, нам всім буде легко рахувати добу, нам буде легко адаптуватися. Тому що якщо ми відправимось на Венеру, доба на Венері триває 240 з лишнім днів. Так? А на Марсі це так само приблизно одна доба, як на Землі. Тож дуже зручно буде в цьому сенсі на Марсі жити. Принаймні, не так складно, як може здатися. Так? На Марсі теж є два супутники. Сьогодні ми докладно про них говорити не будемо. Залишимо нашу розмову про Марс. Ось вам порівняння, якщо взяти Землю і Марс, то приблизно Марс ось такого буде розміру, як Земля. Так? Отже, може здатися, що він маленький. Давайте розбиратися, чи справді це так. Порівняємо Землю і Марс по різним параметрам.
станемо дійсно науковцями і будемо говорити лише про факти, а не лише про те, що нам здається. Так? Будемо дивитися на справжні цифри, на справжні дані, тому що це лише дозволить нам чесно собі зізнатися, чи варто колонізувати Марс колись в майбутньому, чи він абсолютно не цікавий і залишимо його іншопланетянам, якщо вони існують. Так? Отже, що ми маємо? Гравітація. Так? Тут я показую вам таку величину, такий параметр, який на Землі ми називаємо прискоренням вільного падіння. До речі, можете написати плюсик там в чаті, якщо ви вже знаєте, що це, якщо ви вже проходили це по фізиці, а може дуже давно хтось закінчив університет серед наших глядачів і учасників зустрічі, і ви для вас це не проблема, ця цифра. Тобто гравітація, можна її характеризувати по цьому значенню, прискорення вільного падіння. На Марсі це прискорення теж є, так? Воно лише становить набагато меншу цифру, так? 3,7 метрів за секунду в квадраті. Що це означає? Якщо ми зістрибнемо з якоїсь високої гори на Марсі, то падати вниз і прискорюватися ми будемо майже в 3 рази повільніше, так? Ось, але все одно будемо і все одно, зрештою, розженемося до великої швидкості, якщо будемо довго падати. Якщо порівняти стрибки на Землі і на Марсі, то вийде щось приблизно таке. Так, от стрибаємо на Землі і на Марсі зможемо пострибати майже в 3 рази вище. Це такі наочні дані, щоб ви зрозуміли, що таке оце прискорення вільного падіння, в якому сенсі можна його пояснити ось таким слайдом, хоча не зовсім повністю. Так, дякую всім, хто пишете мінуси, це дуже важливо знати, що ви цікавитеся, що ви про це зможете дізнатися, так, от про ці всі складні цифри, а насправді вони зовсім не складні, якщо їх пояснити по-іншому. Так, будемо говорити про інші цифри, про інші факти, це вам уже має бути більш зрозуміло, навіть той, хто в 5 класі, той знає, що таке площа, так, площу вимірюють в квадратних метрах, квадратних кілометрах, ось цей значок квадратний говорить, так, цифра 2. Площа Землі, вся площа Землі дорівнює 510 мільйонів квадратних кілометрів. Багато це чи мало, не знаю, але ми можемо порівняти це з площею Марса. На Марсі ця площа дорівнює 145 мільйонів. Отже, що у нас є? Марс набагато менший, так? Він взагалі якийсь крихітний, так може здатися. Там мало місця, може нам не вистачить там місця, щоб жити, так, якщо ми захочемо туди переселитися. Що ж ми маємо? Давайте порівняємо, от якось, коли я намалював цей слайд, колись, приблизно це було 2 роки тому, цей слайд з'явився в своєму, в такому вигляді, який він зараз є. Мене цікавила ще інша цифра. Мене цікавило, що буде, якщо я додам лише суходол на Землі. Суходів на Землі, тобто континенти або материки, так, без океанів, без озер. Що у нас є? Площа земної поверхні, тільки суходолу, дорівнює 148 мільйонів квадратних кілометрів. А тепер візьміть і порівняйте. 148 і 145 майже. Нічого вам не нагадує ці дві цифри? Нібито хтось навмисне погрався, і, ну так, ясно, що якщо ми на Марсі додамо океани, то там ця цифра стане меншою, так? Меншою з площі суходолу. Але на Марсі океанів немає. Тож, вітаю вас, на Марсі стільки ж місця, як і на Землі, щоб ходити. Тож, по цьому параметру можна вважати, що наші планети схожі. По атмосфері. Так, ну щодо чи є там вода, ми ще поговоримо. Дякую, Катерино, що про воду згадали. По атмосфері я зараз показую склад атмосфери Землі ліворуч, і праворуч зараз буде склад атмосфери Марса. Я навмисне виділяю це кольоровими такими позначками. Хто вже знає хімію, той знає, що азот – це N2, кисень – це O2 і так далі. Аргон, оксид, діоксид вуглецю або вуглекислий газ, про який я вам сьогодні вже розповідав. І навіть в атмосфері Землі є водяна пара. Різна її кількість в різних місцях. В пустелі менше, там, в Україні більше і так далі. Є інші ще речовини, а їх просто набагато менше. І тиск на Землі, можна по-різному його позначати, можна міряти його найпростіше в атмосферах. Так? На поверхні моря тиск приблизно дорівнює 1 атмосфера. Якщо ми візьмемо Марс, то можете дивуватися, а можете стрибати від щастя чи від горя, не знаю, дивлячись що. На Марсі всі ті ж самі речовини є. Насправді, в сонячній системі буде складно знайти таке ж саме небесне тіло,
як Марс і Землю, щоб склад атмосфери був аж настільки схожий. Схожий, звісно, тільки, знаєте, в чому? В кольорах, так, цих значків. Тому що перші чотири речовини, які є на Марсі, вони абсолютно збігаються з першими чотирма речовинами, які є на Землі. Просто що порядок не той і кількість не та, так? Тобто на Марсі теж є азот, теж є кисень, теж є аргон, теж є діоксид вуглецю. Просто різна кількість. На Марсі найбільше діоксиду вуглецю, вуглекислого газу. У цього в великих кількостях отруйного газу. Тобто ми ним дихати не зможемо. Але нагадаю вам, що цей газ отруйний лише для людей. Для рослин він просто життєво необхідний. Діоксид вуглецю, вуглекислий газ, він дає життя рослинам. Вони потім перетворюють його в кисень. Але на Марсі немає, наприклад, водяної пари в великій кількості. І на Марсі є в великій кількості чадний газ, діоксид вуглецю, моноксид вуглецю. Так? Тобто цей небезпечний газ, від якого можна просто задихнутися і померти, зокрема під час пожежі. Тож треба бути обережним. Ну і найважливіше, так? Не можна просто так порівнювати ці речовини, треба дивитися на тиск. Тиск на Марсі в 160 разів, там по-різному буває, на різних місцях, на різній висоті по-різному, але в середньому десь 150-160 разів менший цей тиск на Марсі. Я бачу, що учасники надсилають якісь файли. Я не знаю, що це за файл, не раджу вам відкривати. Будь ласка, я, звісно, Михайлу довіряю, але не надсилайте, будь ласка, нам якісь файли в чаті. Таке прохання. Отже, дивимося далі. Що ми маємо, так? Добре, розібралися. В чомусь схожі планети, в чомусь не схожі. Давайте подумаємо, як можна Марс вивчити ще краще, так? Тут я вам зараз показую траєкторію. Вона показана помаранчевим таким рожево-помаранчевим кольором, перепрошую, рожево-фіолетовим кольором. Це траєкторія польоту недавнього марсоходу, який здійснив посадку на Марс 2 тижні тому. Марс 2020 Perseverance. Ось ми бачимо, що він на Марс взагалі щось запускають тільки тоді, коли планети знаходяться ось в таких позиціях, як тут показано. Це називається вікно для польотів на Марс. Таке вікно відкривається раз на 26 місяців. Тобто уявіть, якщо ви хочете, у вас, наприклад, є якийсь класний супутник або класний космічний апарат, класний марсохід, який ви розробили для Марса, але ви не встигли його запустити сьогодні. Вам треба почекати 26 місяців, щоб запустити його ще раз. Наступне вікно відкривається аж так довго. Чому це? Тому що це лише єдиний час, воно триває приблизно один місяць, тобто там можна місяць, 2 тижні туди, 2 тижні сюди, нормально запускати. Якщо запізнитися або зробити це занадто рано, то потрібно буде набагато більше палива для того, щоб на Марс долетіти. І ми зможемо тою ж самою ракетою запустити набагато менший корисний вантаж. Тож запускають лише раз на 26 місяців. Але минулого року запустили аж 3 космічні місії на Марс, і одна з всі 3 вже на Марс прилетіли. Поки що лише Марс 2020 здійснив посадку. Давайте подивимося, що вже на Марс колись сідало. На Марс було багато достатньо посадок, але не всі були успішними. Першою успішною посадкою, ми сьогодні про неї згадали, це був апарат Марс-3. Я навів його помаранчевого кольору, тому що ми знаємо, що він був успішною лише перші 14 секунд, так? Потім щось там зламалося. Він зник з нашого поля зору. Далі першим апаратом повністю успішним це був Вікінг-1, так, ми от щойно бачимо на екрані. Потім одразу Вікінг-2, так, він сів ближче до північного полюсу Марса. Що буде, якщо перевернеться марсохід? Якщо він під час посадки перевернеться, то, скоріше за все, якщо у нього немає конструкції, яка дозволить йому назад стати на ноги, він зламається і більше ніколи не поїде. Ось. Хоча є певна ремарочка, розкажу уже в сесії запитань-відповідей, якщо будуть ще питання щодо цього. Отже, далі, так, у нас після 1976 року, після велетенської перерви, уявляєте, з 76-го року по 97-й нічого на Марс не літало для посадки. Люди нібито забули про Марс. Вони подивилися, він, ну, якийсь такий червоний, нічого на ньому немає, сухий, води майже немає, нічого немає. Він, на жаль, людям перестав бути цікавий на 20 з лишнім років. Так, дещо туди запускали, але набагато менш активно. Тут ми бачимо, в 97-му році, 1997 році, на Марс здійснив посадку марсохід, який називається Pathfinder плюс Sojourner, оцей маленький марсоходик. Він став першим, хто дійсно рухався на Марсі. Перший апарат земний, так, який рухався на Марсі.
не просто посадковий зонд. Далі уже в 2004 році на Марс здійснило посадку одразу два апарати, два марсоходи Spirit та Opportunity. Тут ми бачимо, що Opportunity здійснив посадку майже на екваторі Марса. Йому тут було найтепліше. Далі, що у нас є? Так, у нас є зонд Фенікс, 2008 рік, зонд, який дуже близько до Північного полюсу сів, але не на полярній шапці, трошки південніше. І справді він там знайшов, пізніше ще поговоримо, він там знайшов дещо дуже цікаве. Потім знайомий нам Curiosity, це єдиний зонд із усіх цих, які показані тут, який досі працює, марсохід Curiosity, здійснив посадку у 2012 році. У нас є після цього Insight, він теж досі працює, це не марсохід, просто посадковий зонд. Ну і вже відомий нам Mars 2020 Perseverance, який от уже майже два тижні як діє на Марсі. І ще є два зонди, які зараз прилетіли на Марс, плюс є орбітальні зонди, які вже там багато років обертаються навколо планети. Так? Про них сьогодні ще трішки згадаємо. Ось, наприклад, тут. Це інфографіка, яку я робив теж деякий час до цього. Тут не видно ще нових зондів, тобто закінчується все це 2020 роком. І ви можете побачити, що вище червоної лінії, помаранчевої лінії, у нас тут орбітальні апарати, які або оберталися навколо Марсу, або пролетіли біля нього. Ось така дуга показує, що апарат пролетів біля Марса. Якщо це прямокутничок, який є коротший, довший, значить апарат довше або менше був біля Марса і працював. Потім він вийшов з ладу. Якщо стрілочка праворуч, це значить апарат діє досі. Тобто можете побачити, що дуже багато апаратів орбітальних, які на Марсі зараз досі діють. Стрілочка праворуч є. І під цією помаранчевою лінією великою з роками показані посадкові зонди. І ми бачимо, що Curiosity та Insight на Марсі досі діють. Ну і плюс уже є Perseverance, так, і ще те, що ще два зонди, які прилетіли на Марс місяць тому. Маю до вас запитання. Так, дякую, що хтось пам'ятає про Beagle, і ще був Mars 6, був Mars 2, але вони були невдалими, ці апарати. Чи хотіли б ви, уявіть, вам би запропонували? Я пропоную вам, ну не я, насправді не маю таких повноважень, але якби вам запропонували відправитись на Марс і в нормальних умовах, в марсіанській базі, поселитися на решту свого життя. Чи хотіли б ви це зробити? Можливо, вам би дозволили взяти свою родину з собою, а може не дозволили, не знаю. Давайте відповідати за себе. Тобто, чи залишилися ви на Марсі назавжди? Ви б отримали можливість його досліджувати, вивчати, відправляти на Землю дані, але вам би сказали, що ви навряд чи повернетесь колись додому. Чому я питаю так? Тому що, справді, декілька років тому існувала така програма, називалася вона «Mars One». Тобто одиничка, Mars One, яка і планувала відправити людей на Марс без повернення. Якщо захочете дізнатися про неї докладніше, можете погуглити, так, Mars One. Тільки не пишіть не одиничкою, а цифрою One, трьома літерами, так? Дякую всім, хто відписується. Так, дякую. Ми рухаємося з вами далі. Ось вони, ці марсоходи, які діяли на Марсі, плюс уже сьогодні діє ще один марсохід, Perseverance, і він майже такого ж самого вигляду, як і Curiosity, який тут показаний праворуч, так? Ну, і щодо погоди на Марсі, так? Щодо погоди на Марсі, ось вам цифри. Якщо вам цікаво, слайд приблизно місячної давності. На попередню зустріч про Марс я готував ось такий слайд 8 лютого на Марсі. Це показано SOL 30025, тобто ми бачимо, що Curiosity уже діє на той момент 3025-й марсіанський день. І в день температура піднімалася до мінус 6. Вночі вона опускалася до мінус 74. Тобто можете порівняти. Це як в Антарктиді, або навіть холодніше. Тож, і це лише апарат, який діє на екваторі, де найтепліше. На Марсі може бути і плюсова температура, дуже рідко, але час від часу буває і плюсова. Може бути там плюс 10, плюс 20, дуже-дуже рідко, але буває. Тут вам показую дуже свіжий слайд, абсолютно свіжий. Я його оновив станом на сьогодні. Тут показані прапори тих країн, які на Марс уже коли-небудь літали. Щось запускали. Ми бачимо Радянський Союз і інші країни. Так, у нас є Сполучені Штати, Росія, Японія, Європейське космічне агентство, Китай, Індія та Об'єднані Арабські Емірати. Що ми бачимо? Тут знизу якісь цифри.
Зелені цифри – це успішні місії, які вже закінчили свою дію. Тобто апарати працювали, відпрацювали все, що могли. Далі там розрядилися, відключилися і так далі. Червоні цифри – це абсолютно невдалі місії. Ми бачимо країни, які чемпіони по невдалим місіям. Ось це перша країна. Потім у нас є місії частково вдалі, помаранчевим кольором вони показані. І ті місії, які діють досі, це такі от блакитні місії, так? Тобто блакитний колір. Тож бачимо, що от у США, наприклад, 6 місій зараз працюють. У Китаю одна місія зараз діє. У Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів теж по одній успішній місії, яка зараз діє, так? Тож ми дійсно побачили, що на Марс літати можна. Але дуже складно. От приклад, якраз от Ярослав Ткачов написав, що СРСР не пощастило, так? Ну, тобто практично всі місії, які провалилися, були різні на це причини. І людський фактор, коли відправляли випадково не ті команди, і інші фактори, там апарати розбивалися, чи ще щось з ними траплялося. Ну, сьогодні про це поговорити на самій зустрічі не встигнемо. Тут, до речі, показую вам, як клеїли ту першу фотографію, яку я вам показував, так? Тут ми бачимо і наступні місії. Я пропоную подивитися далі це відео зі звуком, тому що тут будуть дуже класні емоції про уже знайомі вам космічні апарати. Ми будемо бачити людей, які їх запускали і дивилися на них, коли вони прямо сідали на Марс. Отже, я вмикаю звук. Приємного вам перегляду. Послухайте емоції цих людей. Це того варте. The extraordinary men and women of NASA in our Jet Propulsion Laboratory. Right now, the wheels of curiosity have begun to blaze the trail. Так, насправді ці емоції мене особисто дуже надихають. Дякую вам за ваші емоції, за ваші значки. Справді, якщо ви працюєте в такій команді людей, а зокрема от місія Perseverance, останній марсохід, там тисячі людей працювали для того, щоб вона стала реальною, ця місія, так? І коли нарешті наш апарат пролітає туди, ми чекали багато років, коли ми його запускаємо, потім чекали багато місяців, поки він долетить, потім чекаємо ті останні хвилини, коли ми нічого вже не можемо змінити, тому що сигнал на Марс приходить із запізненням. Ми нічого не виправимо, якщо щось раптом станеться. І в останні секунди ми бачимо, що все гаразд. Тож от це дійсно варте того, так? Дякую і за ваші емоції також. Ну, у нас є ще майже 10 хвилин зустрічі. Давайте поговоримо ми про те, яким може бути дослідження Марса в майбутньому. Так, що для цього потрібно?
різні речі для цього необхідні. Я лише підсумую деякі з них і поговоримо про те, що вже робиться в цьому напрямку. Так, ми, звісно, маємо дозволити цим людям користуватися постійно, мати доступ до кисню. Так, їм потрібна вода, їм потрібна їжа. Не факт, що ми все зможемо взяти з землі. Треба думати, як це вирощувати на Марсі, так, де видобувати воду, де брати електроенергію, з чого будувати наші космічні будинки на Марсі, так? Сесія запитань-відповідей буде після 18:00, хто питає. Звісно, потрібно захищатися від марсіанської радіації, тому що це дуже проблема, велика радіація від Сонця. Вона не від Марса, а від Сонця. На Марсі просто немає такого захисту, як на Землі. Нема там атмосфери щільної, так? Немає магнітного поля, який працює на наш захист, так? Ну і, звісно, варто чимось пересуватися, так, щоб дослідити Марс якісніше. І ми хотіли б мати ракету. Принаймні, ті люди, які хочуть повернутися на Землю. Так? Отже, давайте подивимося деякі факти про Марс, які нам можуть допомогти або завадити його досліджувати. На Марсі вже зафіксували, ви могли бачити на відео, ось такі так звані пилові дияволи, Dust Devils, так? Такі от смерчі невеликі пилові, які на Марсі є. Вони, чим вони взагалі корисні і небезпечні? Небезпечні вони тим, що для людей, зокрема, ось цей марсіанський пил, як і місячний пил, він дуже гострий. Він крихітний і гострий. Якщо ми випадково його вдихнемо, він, наприклад, залишиться на нашому скафандрі, ми потім заліземо в наприклад, кудись там в нашу базу, так, знімемо з себе скафандр, і цей пил потрапить нам в легені. Це може спричинити навіть хворобу, якщо багато таким дихати. Він дуже гострий, він не обтертий, як на землі. Він, ну, на землі пил кращий, скажу так одразу. Звісно, бажано не дихати, як шахтарі дихають пилом, але на Марсі це велика проблема. На місяці ще гірше. Чим цей пил може бути корисний? Зокрема, для марсоходів, які працюють на сонячній енергії, а це були марсоходи Spirit Opportunity, майбутній китайський марсохід, який там вже буде через місяць-два, він теж буде працювати від сонця. Ми бачимо, що цей пил осідає на сонячній панелі, він закриває від сонця можливість заряджатися якісно. Але тут ми бачимо, що спочатку марсохід був засипаний пилом, а потім він став чистішим. Ось оці пилові дияволи, так звані, смерчі, так, вони іноді навіть проходять прямо по марсоходу і очищають їхні сонячні панелі. Хоча, звісно, на Марсі іноді бувають такі ситуації регулярно достатньо. Ми бачимо тут Марс до липня 18-го року, а бачимо Марс в липні 18-го року. І це не фейк. Це справжня. Ми бачимо, що тільки 4 найвищих вулкани ми тут розгледіли, так? Більше нічого не видно. Це глобальна пилова буря. Вони настільки, ці щільні бувають бурі, що ось хто вже розбирається в графіках і діаграмах, можете побачити, що тут показаний нам марсохід Opportunity, який тоді ще діяв, уже 14 років працював. Це рекорд, який досі не побитий ніким серед марсоходів, місяцеходів. 14 років діяв апарат. Час від часу його панелі чистилися від пилу, так? Він пережив декілька марсіанських пилових бурь, але далі що сталося? Сонце настільки стало погано видно на небі, так? Що кількість енергії, він взагалі за день, бачите, отримував енергії, наприклад, ось тут видно, що майже 700 ватт годин, так, він отримав енергію. Хто знає, що такі вати, той в курсі, так? Якщо не знаєте, просто кількість енергії, яка потрібна, так? Потім, коли почалася сильна пилова буря, ви можете побачити, що в останній день його роботи він отримав 21 ватт всього, а було 600. Очевидно, що цей апарат розрядився, вимкнувся, замерзнув і вже не зміг вийти на зв'язок. Ось так відбувався, це в останній день марсоходу Opportunity. Тож, якщо ми щось будуємо для Марса, краще, щоб воно мало якийсь захист від цього. Або він отримав енергію з інших джерел, так? Якщо ми хочемо, щоб апарат пропрацював довше. У нас є ще 5 хвилин зустрічі, зможемо подивитися ще деякі цікавинки про Марс. Ми вже говорили, так, що на Марсі треба захищатися від радіації. Це, зокрема, можна робити, якщо ми захочемо будувати марсіанську базу. Це можна зробити, наприклад, в ось таких от
пилових, перепрошую, вулканічних трубках, лавових трубках, які, скоріше за все, дуже глибокі, велетенські просто, які є біля найбільших марсіанських вулканів. Уявляєте, оця діра має діаметр, вхід в цю печеру, а невідомо, яке там дно. Відомо тільки, що ми бачимо освітлену частину 170 метрів. Що там глибше, невідомо, може там кілометри буквально можна гуляти по тій печері. І в цій печері, як вважається, можна достатньо легко в майбутньому збудувати, наприклад, маленьке марсіанське місто, захищене від радіації. І ось фотографія, це з Землі фотографія, це не з Марса. Ось так виглядають лавові трубки на Землі. Тобто, хто розбирається трошки в вулканах, можете почитати, або і так знаєте, як вони утворюються. Якщо будуть питання, можемо поговорити після на сесії запитань-відповідей. Ну і давайте сьогоднішню зустріч, оскільки всіх цікавить питання, чи є на Марсі вода. От давайте сьогодні ми якраз цим і закінчимо основну частину. Отже, що на Марсі з водою? Ми зараз науковці, і ми з вами, якщо про це почитаємо, зможемо майже 100% певні, що на Марсі колись була вода. Ми тут бачимо сліди просто велетенських повеней, коли просто гігантські кількості води змивалися і текли вниз. Бачимо сліди давніх льодовиків, деяких з цих льодовиків досі існують, вони є, вони покриті пилом. Приходь, копай трошки вглиб на декілька метрів, і ось там величезна кількість льоду в вашому розпорядженні. Далі докази води. Дивіться, що вода на Марсі колись була рідка. Знайомі нам камінчики. Хто бачив на пляжі такі круглі камінчики? Поставте, будь ласка, плюсик. Ось тут праворуч показана Земля, круглі камінчики. Так? Навіть на річці вони бувають, ці камінчики. Тобто це вони виникають тільки тоді, коли вода довгий час тече, і вони обточуються, так? Стають гладкими. На Марсі теж такі камінчики знайдені. Вони не можуть утворитися, принаймні інші відомі способи виключають утворення таких гладких камінчиків. Тож вода там точно колись була рідка. Ми бачимо цілі русла, широчезні русла річок, де колись текла рідина, ну, скоріш за все, це була вода. Якби це був вулканічний потік, то він би виглядав по-іншому. Ось ми бачимо, якщо наблизити шматок цього русла, ну явно виглядає, як налити сюди воду, і це точно буде ріка, і ось з островом прямо посередині ріки. Так? І ось ми бачимо, що 4 мільярди років тому, коли Земля тільки-тільки була молода, на Землі тоді ще були дуже такі, можна навіть сказати, пекельні умови, на Марс тоді виглядав набагато навіть більш сприятливим до життя міг бути, ніж Земля. Поступово протягом цього першого мільярду років Марс ставав все більш сухий, і на сьогодні рідкої води на поверхні Марса фактично немає. На це є певна причина, і вона лише пояснюється звичайними законами фізики. Якщо буде цікаво, ставте це запитання, я вам сьогодні зможу розказати в сесії запитань-відповідей. Ну і останнє, давайте, на чому ми сьогодні основну частину закінчимо. Де взяти воду в великих кількостях? Та ось, наприклад, в кратері Корольов. Біля північного полюсу знаходиться один з кратерів, і бачимо і також інші. Цей кратер покритий снігом, так, якимось льодом. А наскільки його там багато? Вчені виміряли, що цього льоду лише в цьому кратері 2200 кубічних кілометрів. Це об'єм. Наскільки це багато, якщо хтось складно уявляє, я навмисно для вас зробив такий кубик. Кожна сторона кубика однакова, так? І сторона цього кубика була б розміром 13 кілометрів. Тобто ось такий кубик шириною, висотою і глибиною, так? 13 кілометрів. Це все був би лід, який можна зробити водою. Ну і якщо вам досі недостатньо складно уявити, я накладаю кратер Корольов на знайому нам карту Києва. Я думаю, що всі з вас коли-небудь її бачили. Тут спокійно всередину влазить Київ, навіть з деякими маленькими містами, які знаходяться поряд з Києвом. От можна ще наблизити. Ось так би виглядав Київ, якщо б ми його поклали в кратер Корольов. Ось межі цього кратеру були б от такі. Як вам, так? Ось так. Ну, наступне, буду радий перевести нашу зустріч в сесію запитань-відповідей. Я буду радий
почути і ваші думки. Буду радий бачити вас на наших наступних зустрічах. Але ми ще не завершуємо, так? Тобто зараз 18:00, тож піднімайте ваші руки. Я буду радий вмикати учасницям нашої зустрічі мікрофони і буду радий слухати ваші запитання. Будь ласка, прошу вас ставити одне запитання. Якщо у вас є більше, ніж одне запитання, поставте, будь ласка, те запитання, яке для вас найбільш актуальне, на яке б ви хотіли почути відповідь в першу чергу. Давайте по одному запитанню, щоб всі встигли. Тож підготуйте його, і я буду вмикати мікрофони в правильному порядку. Тож ще раз всім дякую за уважність. Давайте переходити до сесії запитань відповідей. Отже, що ми маємо? Так, багато вже є рук. Дякую. Нагадую, що щоб підняти руку, треба знайти список учасників і натиснути там кнопочку «Підняти руку». Так, у нас є, давайте по порядку, у нас є учасник Микита Довгих. Я вмикаю мікрофон Микиті. Добрий день. Добрий вечір. Ну, добрий вечір. Як вам така теорія, що на Марсі були жителі, коли Земля ще не була заселена, там були тільки лави і так далі. Там були жителі. В них були рослини, які вони споживали, але вони не виробляли кисень. Вони його употребляли. Так, споживали. Так. А вода на Марсі закінчилася через роки. І ці канали робили марсіані, щоб посипало їм більше води. Але з часом все зникало. Змінилося, так, так. Це така теорія, справді. Дякую, Микито. Є певна кількість людей, які дотримуються цієї думки. Доказів цього поки що немає. Тобто таких доказів, що справді там були марсіани, і що саме вони винні в тому, що Марс став більш сухий, ми не маємо. Але справді така теорія існує. Є люди, які дотримуються цієї думки. Особисто я вважаю, що, скоріше за все, Марс став більш холодний, більш сухий з інших причин, а не з вини якоїсь цивілізації. Хоча цього виключати не можна. Знову таки, це лише моя думка. Дякую, Микито. Ярослав Черепашенко, вмикаю мікрофон. Здрасте. Добрий вечір. Мене слышно? Так, чутно тебе, Ярославе. А чому на Марсі немає води? Рідкої ти маєш на увазі води? Рідкої води, так? Так? Зараз я для цього, мабуть, зручніше буде відповісти, якщо я вімкну слайд, щоб вам показати це. Одну секундочку. Так, це у нас слайд. Угу. Давайте я вимкну. І ось. Чому вона пропала, дата? Так, чому? Ну, по-перше, вона не зовсім пропала. Води на Марсі ще дуже багато. Якщо ми розтопимо всю воду, яка є на Марсі, вона зараз там у вигляді льоду, в основному в північному і в південному полюсі, тобто на північному і південному полюсі знаходяться льодові шапки. І там води достатньо багато. Плюс ще є багато води під поверхнею Марса. У льодовиках, які сховалися пилом, брудом, там от всім цим за мільйони, мільярди років. Якщо всю цю воду розтопити, то вчені порахували, що океан буде глибиною мінімум глобальний океан, який покриє весь Марс, якщо б Марс був повністю гладким, він би покрив на мінімум 30-50, а може навіть 100 метрів глибиною, зробив таке море. Тобто води там достатньо. Причина в тому, що води рідкої немає, причина в іншому. Я одразу не показую вам цей слайд, тому що він може бути заскладний для декого, хто ще не розбирається в станах води або в діаграмах. Ну, давайте попробую коротко пояснити. На лівій шкалі ми бачимо атмосферний тиск, на правій теж атмосферний тиск. Можна або в тут праворуч показані атмосфери, по суті, або бари, це майже одне й те саме. А тут ліворуч показані паскалі. Так ось, атмосферний тиск на Марсі в середньому становить 600-700 кілопаскалів. Тобто це приблизно ось, зараз подивимося. От, 600-700 це десь приблизно тут. Переходимо сюди праворуч, я мишкою показую. Тобто ця точка, де є атмосферний тиск на Марсі, так? Ця лінія. Тут знизу показана температура. І тут показано три стани води. Рідка вода, це ліквід, зелений колір. Тверда вода, синій колір, так, лід. І вейпор – це пара, тобто вода, яка перетворилася в пару. Так ось на Марсі
оскільки там атмосферний тиск дуже низький, він завжди, навряд чи він колись піднімається вище, на більшості поверхні, вище, ніж там 700 кілопаскалів, а 700 кілопаскалів – це якраз є ця точка. Тобто, уявіть, ви берете казанок, так, електричним, наприклад, способом грієте воду в своїй, ну, берете лід марсіанський, кладете в кастрюлю, кидаєте туди вареники, вмикаєте цей казанок, хочете, щоб цей лід перетворився в воду і зварити собі вареники там, так, при температурі 100 градусів вони там собі киплять, так, на землі так було. Ну, чи майже 100 градусів. На Марсі б цього не вийшло. При температурі буквально вже 1-2 градуси ваша вода б перетворилася просто в пару. І це лише просто закони фізики. Тобто при низькому тиску вода ніколи не може бути рідкою. Якщо на Марсі опустити ще нижче тиск, то там взагалі ніколи навіть краплинки води не буде. Вона просто переходить із твердого стану в газоподібний. У пару. Ось причина, чому ми не бачимо рідку воду. Якщо на Марсі зробити більший тиск, то там буде все більше і більше і більше рідкої води. Тобто зараз Марс знаходиться на межі. От ще трохи вище тиск і буде рідка вода. Тож, можливо, люди колись з цим щось зроблять. Дякую за цікаве запитання, Ярославе. Слухаю Єлизавету Сівак. Наголос, сподіваюся, правильно сказав. Добрий вечір. Добрий вечір. А чи правда, що ядро Марса, воно не крутиться? Не крутиться. Ти маєш на увазі, що воно не є активним, таким активним, як ядро Землі, так? Так. Справді вважається, що ядро Землі, воно дійсно є активне. В ньому відбувається так званий процес динамо, так? Тобто ядро, наше ядро, воно особливо його верхній шар, зовнішнє ядро, так, воно створює навколо Землі магнітне поле. На Марсі магнітного поля немає, тому вчені вважають, що ядро Марса уже охололо до такого стану, що воно майже тверде. Ось, тобто воно, можливо, ще трохи рідке, але зовсім не таке, яке потрібно для того, щоб було магнітне поле. Через це і відсутнє саме магнітне поле на Марсі, і воно не захищає планету від шкідливого сонячного вітру, який може вбити все живе на поверхні. Тож, якщо ми полетимо на Марс, нам треба захищатися від цієї сонячної радіації, від сонячного вітру, який шкідливий для всіх живих організмів. Дякую за запитання, Єлизавето. Далі Нікольнікова Вікторія. Добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, який об'єм Марса? Об'єм Марса. Об'єм Марса можна порахувати насправді. Ви можете взяти, знайти, ну, дуже дуже спрощеному вигляді, можете пошукати просто. Я не хочу позбавити вас можливості порахувати самому, тобто можете взяти просто формулу об'єм сфери, пошукати, як порахувати об'єм сфери, і там в цій формулі використовується лише одне значення, по суті, радіус. Радіус Марса, давайте я перейду на цей слайд, щоб показати вам радіус Марса, щоб ви могли вставити його в цю формулу. Так, де наш Марс? Давайте подивимось. Так, Марс, ага, ось цей слайд. Ось радіус Марса, він дорівнює 6779 кілометрів. Отже, шукайте об'єм сфери, об'єм кулі, так, і дізнаєтеся, можна об'єм Землі порахувати, об'єм Марса і так далі. Але це наближене, тому що Марс насправді не є ідеальною сферою, він є ближчим до геоїда так званого. Дякую, Вікторія, за запитання. Далі бачу, у нас є рука Влада Дмитренко. Вмикаю мікрофон. Марс іноді ж нагрівається. Чи його температура достатня, щоб ці ледники розтаяли іноді? Трохи питаю. Так, є зараз певні докази, що в деяких регіонах Марса вода може мати температуру, ну, вода може бути рідкою. Тобто, як ми з вами бачили, а особливо, якщо ця вода солона, тому що, скоріше за все, під поверхнею Марса є якісь речовини, які є сіллю. Сіль не обов'язково буває харчова, бувають інші види солі. Якщо ми розбавимо сіль з рідиною, з водою, то температура
замерзання зміниться. Тобто рідина може бути, Марс, ця вода зможе бути рідкою навіть при більш низькій температурі. Тому справді є певні докази, деякі регіони Марса, вони показують нам на фотографіях якісь потоки нібито, які є, потім зникають, потім наступного року знову влітку з'являються, до осені знову зникають. Так, на Марсі теж є сезони. Тобто там є теж зима, літо, осінь, зима. Зима, літо, осінь, весна, так? Всі чотири сезони. Тож, справді, температура на Марсі іноді може бути достатньою для того, щоб вода стала рідкою. Просто недостатньою є умови, недостатніми є умови, щоб ця вода залишалася рідкою довгий час. Дякую за запитання. Вероніка Панчоха, вмикаю мікрофон. Добрий вечір. Добрий вечір. За яких причин люди до сих пір не перемістилися на Марс? Чому досі немає космічної місії на Марс, ти маєш на увазі? Чому ми не літали досі на Марс, так? Жити на Марсі. Жити, для того, щоб жити на Марсі, треба як мінімум вміти хоча б туди літати, правильно, мати космічний корабель, який туди нас може доставити. На це є декілька причин. Найважливіша причина, чому люди досі туди не літали, це банальна причина, вона називається кількість грошей. Космічний корабель, який полетить на Марс, він буде коштувати набагато більше, ніж космічний корабель, який запустив людей на місяць. Але гарна новина є в тому, що вже сьогодні будують декілька, по суті, космічних кораблів, які, якщо той же знайомий вам може бути Ілон Маск, якщо ви знаєте, хто такий Ілон Маск, поставте, будь ласка, плюсик в чаті, він прямо зараз, до речі, прямо сьогодні ввечері буде тестувати такий космічний корабель. Він збирається його запустити на висоту 10 кілометрів, потім посадити на Землю назад. І це вже багато було спроб, поки що вони були невдалими. Ось цей космічний корабель, якщо він буде успішний, вже через декілька років він зможе возити на Марс аж по 100 людей за один політ. Принаймні так обіцяє Ілон Маск. Тобто ці кроки вже робляться. Чому, коли ми заселимо Марс, Ілон Маск обіцяє, що він зробить все від себе можливе, щоб в 2050 році на Марсі жило 1 мільйон людей. Ось це його мета. Чи вона здійсниться? Будемо дивитися. Може, ми йому допоможемо в цьому, якщо захочемо. Тож, бажаю йому і вам успіхів, якщо ви теж горите такою ідеєю. Дякую, Вероніко, за цікаве запитання. Святослав Біляков, вмикаю мікрофон. Чи можна тераформувати Марс? Марс тераформувати не тільки можна, а можливо навіть треба, хоча на це є певні думки. Дехто з вами може не погодитися, тому що дехто вважає, що тераформувати Марс – це змінити його справжню, правдиву історію, так? Якщо ми змінимо Марс, то він уже не буде таким, яким він був мільярди років, і ми не маємо права це робити. Але ось тут я на відео показую вам процес, один зі способів, як можна тераформувати Марс. Його можна нагріти, тобто в атмосферу можна випустити багато парникових газів, щоб з'явився парниковий ефект, щоб температура піднялася, щоб тиск збільшився, і тоді рано чи пізно на поверхню Марса ці хмари, які їх буде все більше і більше і більше, почне крапати рідка вода, небо змінить свій колір з помаранчевого на схожий вже більше на земний, і на Марсі з'являться ось такі ріки, озера, може навіть колись моря і океани. І це не фантастика, це можна зробити, ми знаємо, як це робити, є багато способів, але скоріше за все, що я вам показую зараз на екрані, це може відбутися мінімум за, дехто каже, за 100-200 років це можна зробити, але це такий найбільш оптимістичний прогноз. Скоріше за все, десь за 1000 років це можна зробити буде. Ось. Але хто знає, може технології людей зміняться так швидко, що ми зможемо тераформувати Марс і швидше, якщо захочемо. Дякую теж за цікаве запитання, Святославе. Арсен Кушпета, так, вмикаю мікрофон. Доброго вечора. Добрий вечір. Можна запитання? Так, слухаю. Що таке взагалі магнітне поле? Що таке? Повтори, будь ласка. Магнітне поле. Магнітне поле, ага.
Прекрасно. Гарне запитання. Єдине, що в мене немає слайду, який би я увімкнув, так показав би прямо одразу. Що таке магнітне поле? Ну, я поясню так. Ну, по-перше, ти, напевно, знаєш, Арсене, так, що таке магніт, так? Ти колись грався з магнітами? Давай я увімкну тобі ще раз мікрофон. Ти брав в руки два магніта і намагався їх об'єднати? Так. Ось, тобто ти про це знаєш. Якби на Землі не було магнітного поля, то на Землі б не працювали компаси. Тобто ми б не знали напрям на північ. На Марсі, якщо ти візьмеш, принесеш компас на Марс, він, можливо, кудись там і повернеться, цей компас, якщо там десь є якась намагніченість поверхні. Але на різних точках поверхні цей напрям буде різний. Тому що на Марсі є лише сліди магнітного поля, яке там колись, як вважається, було. Що таке магнітне поле? Це такий невидимий шар, який знаходиться, зокрема, навколо Землі, навколо Сонця, навколо Юпітера, навколо Сатурна, навколо всіх цих космічних об'єктів є магнітне поле. Якщо подивитися фотографії магнітного поля, можна там пошукати в інтернеті, воно виглядає як така от витягнута з одного боку, там де з боку Сонця магнітне поле дуже сильно наближається до Землі, а з іншого боку є так званий хвіст довгий. Цей хвіст є через те, що Сонце своїм сонячним вітром, невидимим для наших очей, але видимим для наших датчиків, воно просто витягує магнітне поле. Магнітне поле, воно створює, зокрема, північне сяйво. Я думаю, що всі з вас бачили колись фотографії північного сяйва. Арсене, ти колись бачив північне сяйво? Такі от зелені бувають там смужки такі в північних або південних областях Землі. Оце теж наслідки магнітного поля. Я, якщо коротко, я думаю, що трішки тобі пояснив, якщо буде докладніше тобі цікаво, пошукай в інтернеті або запитай ще когось, або мене, можливо, на наступних наших лекціях. Дякую теж за цікаве запитання. Сподіваюся, тобі стало зрозуміліше. Так, і тобі дякую. Софія Соколь-Вак. Вмикаю мікрофон. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене таке до вас, на мою думку, цікаве запитання. Мені в інтернеті колись зустрічалася така стаття, як ми всі знаємо, що Марс – це мертва планета, і я бачила таку статтю, що на Марсі колись були марсіани, інопланетяни, але коли вже з'явилося людство, вони злякалися, що можуть їх взагалі всіх винищити, і вони почали форму життя в газоподібному стані. Ця теорія Так, цікава теорія. Справді є така теорія, що колись були цивілізації, які колись були такі, як люди, так, мали тіло, а потім вони перейшли на вищий етап свого існування. Про це знімають серіали, фантастичні, пишуть книги. Ну, я скажу так. Якщо навіть таке колись і було або є, то у нас, у людей, поки що немає доказів цього, так? Тобто це лише теорія, можливо, цікава теорія, але наразі ми не маємо доказів, що якісь є інші цивілізації чи взагалі якесь життя в Всесвіті. Я думаю, особисто моя думка, що воно десь, напевно, таки може бути, це життя. Але ми його ще не знайшли. Тож давайте шукати, можливо, якщо будемо шукати, то знайдемо і ці цивілізації, які мають зовсім іншу форму. Дякую, Софія, теж за цікаве запитання, цікавий коментар. Даша Смірнова, вмикаю мікрофон. Правда, що на поверхності Марса є каньйон, який називається Долина Марінера, яка в 10 раз длиннее і в 7 раз глубже і шире Большого каньйону, що знаходиться в Северній Америці. Так, я якраз шукаю слайд, щоб тобі показати цей каньйон. Дійсно, він існує. Цей каньйон існує, цей слайд, можна, наприклад, ось тут подивитися. Ось він, долина Марінера, апарат космічний, так, я покажу вам сьогодні Марінер 9, який перший здійснив, навіть Марінер 4, так, перший пролетів біля Марса, Марінер 9, він вийшов на орбіту і вивчав, зокрема, відкрив цей каньйон. Ось він, цей каньйон. І можете подивитися, справді його довжина дорівнює приблизно 4 тисячі кілометрів. Він може бути навіть довшим за всю територію Сполучених Штатів. Якщо хочете з чимось порівняти, то ось знайома уже нам сьогодні по зустрічі гора Олімп, яка має площу
такої країни, як Франція. Тобто, бачите, скільки потрібно Франції поскладати одна за одною, щоб скласти цей каньйон. Глибина цього каньйона сягає 7 кілометрів. Глибина, як вже сказала нам сьогодні Даша, глибина Великого каньйону в штаті Аризона в Сполучених Штатах, там приблизно кілометр. Тобто цей каньйон набагато глибший за ті, які ми маємо на землі. Тобто дійсно так, ось він, цей каньйон, можете спостерігати за ним, можете почитати про нього докладніше, справді унікальна така формація. І інші на Марсі теж, просто можете роздивлятися поки що. Любомир Папіш, вмикаю, сподіваюся, правильно назвав твоє прізвище, ім'я, Любомире? В мене питання, звідки ви взяли фото, звідки вчені взяли фото, що на Марсі колись була вода, це що якийсь плагіат? Мені здається, що це просто взяли воду з землі і перемістили її на Марс. Ну, правильно, це лише фотошоп, як можна так іноді любить говорити. Це фотошоп, ну це дійсно фотошоп, тобто вчені, вони теж, коли вони аналізують минуле або майбутнє, ми можемо аналізувати минуле землі, ми можемо створити уявне фото землі, яке мала земля там не так, як сьогодні, так, а там 500 мільйонів років тому, 3 мільярди років тому, 4 мільярди років тому, мільярдів, так, ми можемо уявити, як виглядала наша земля. Так само вчені, маючи ті дані, які вони мають сьогодні, аналізуючи історію Марса по тим параметрам, які вони вже встигли вивчити за останні 50-100 років, хоча в основному десь 30-40 років, не більше, вчені справді дотримуються думки, що Марс дійсно був покритий аж настільки водою приблизно 3-4 мільярди років тому. Тобто це справді, це не справжнє фото, це не фото, ну як, дійсно це не фото. Ми ж не літали в 4 мільярди тому в минуле, так, щоб фотографувати Марс в той час. Ми лише можемо уявити. Тобто це фото уявлення, так. Дякую, Любомир. Дякую за запитання. Мене насправді звати не Любомир, це просто мій тато. Ну, наступного разу не забудь перейменуватися в списку учасників. Це є з татового кумпа. Добре, Любомире, гаразд, не Любомире, перепрошую, я називаю тебе ім'ям твого тата. Перейменуйся, щоб я наступного разу тебе називав правильно. Юліана Монатік, Юліана, так, вмикаю мікрофон. Добрий день, вибачайте. Добрий вечір. Дивіться, в мене є таке запитання. Ви кажете, що на даний момент готуються космічні апарати в розробці. Та чи готуються зараз космонавти, які в майбутньому зможуть відправитися на Марс? Чи є зараз такі підготовки приблизні? Так, дуже слушне запитання. Дійсно, я сьогодні вам згадував про, наприклад, місію Mars One, коли от ця організація, ця одноіменна місія Mars One, вони планували запустити людей на Марс уже от буквально там в наступному році. Такі були перші плани. І вони навіть обіцяли, що вони будуть готувати людей для цього польоту. Вони зібрали майже 100 тисяч людей, які подали свої заявки, зокрема із України, там були велика кількість людей. І вони дійсно навіть розпочали перший етап підготовки, але ця організація збанкрутувала. Я вам скажу ще по-іншому, це така інформація була, так, не дуже цікава, так, можливо, навіть сумна трохи, хто хотів би дізнатися про підготовку астронавтів. НАСА, зокрема, організація, яка здійснює дослідження космосу в Сполучених Штатах, вони мають свою програму підготовки, і вона, скоріше за все, не є ще такою аж дотичною до Марса, прямо от уже взяли і полетіли, тому що НАСА планує літати на Марс вже після 2030 року. Тож я думаю, так, вони вважають, що у них є ще час, тому вони сьогодні вони готують своїх астронавтів для польотів там на місяць, бо вони збираються повернутися, як ми минулого разу з вами говорили. Вони готують астронавтів для польотів на міжнародну космічну станцію, на навколомісячну станцію. Для Марсу вони по суті роблять перші кроки. Ілон Маск, він планує запускати людей на Марс раніше, тому ясно, що йому треба буде з кимось домовлятися,
можливо, з НАСА він буде домовлятися, щоб готувати цих людей, якщо він дійсно зможе зробити це раніше. Тож, справді, це треба робити. Юліано, слушне запитання. Не можна будувати ракети, не готуючи астронавтів. Тож, я думаю, що, сподіваюся, найближчим часом ми дізнаємося про дійсно ті кроки, які робляться для цього. Влад Яворський. І у нас є ще дві руки, от якраз на Анастасію Малиновську і на Діану ще вистачить час. І так, так. Добрий вечір. Добрий вечір, Владе. От у мене запитання. Якщо на ракета на Луну коштує 59 мільярдів доларів, скільки буде коштувати ракета на Марс? Ну, однозначно відповісти на твоє запитання я не те, що не можу, я навіть не хочу. Чому? Тому що це залежить насправді від того, хто розробляє цю ракету. Насправді ж, для того, щоб полетіти на Марс, потрібна не лише ракета, так? Потрібно зарплату платити людям, потрібно досліджувати багато що, будувати ракети, які будуть вибухати одна за одною, аж поки ми не збудуємо таку ракету, яка точно літає, так? Як зараз Ілон Маск робить. Ну, я вам можу сказати інше. Якщо вже ви хочете дізнатися суму, то Ілон Маск каже, що вартість розробки його космічного корабля і одноіменної ракети, яка називається Starship, Starship, можете, можливо, хтось напише в чаті, як це правильно пишеться, щоб швидше було, щоб ви пошукали. Так от, Ілон Маск говорить, що вартість розробки до готовності космічного корабля Starship коштує всього-навсього 5 мільярдів доларів. Ну, ми знаємо, що він оптиміст, і, можливо, зрештою він витратить більше грошей. Але це явно буде не 50 мільярдів і не 100 мільярдів. Тому що ця компанія вміє робити це дешево і швидше. Принаймні, поки що показувала це на прикладі своїх попередніх запусків. Тож, я думаю, що це можна зробити за 5-10 мільярдів доларів, можна на Марс спокійно злітати. Ось так. Це рахуючи і вартість розробки. Звісно, потрібно буде ще цей космічний корабель довести до стану, коли туди люди зможуть зайти, щоб можна було від радіації захищатися під час 7 місяців польоту і так далі. Дякую за цікаве запитання. Анастасія Малиновська. Вмикаю мікрофон. Добрий вечір. Ви казали, що коли марсохід приземлився, він щось побачив там. Побачив. Ага, так, добре. Цей фрагментик був у відео, але давайте я покажу вам і на слайді, що побачив марсохід. Не марсохід це був, так, це був апарат Фенікс, який здійснив посадку біля північної полярної шапки. Ось, так, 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 ось цей слайд. Можу показати вам. Ось апарат Фенікс, коли він здійснив посадку в 2008 році, то одна з найвідоміших фотографій, яку він надіслав, це, ось ми бачимо, бачите, Сол-20 і Сол-24, тобто різниця 4 марсіанських дні. Він просто копнув Марс буквально на декілька сантиметрів і під цим одразу побачив лід. Це лід, по суті, заморожена вода, так? Якщо так можна сказати. Через 4 дні ви можете помітити, що цієї води стало набагато менше. Тут навіть видно на наближеному стані. Тут була оця вода, був лід. Він кудись зник. Куди він зник? Так? Там холодно було, там температура ніколи не піднімалася вище нуля. Але лід вміє випаровуватися навіть без підняття температури до 0 градусів. Тож це був шикарний доказ того, що на Марсі вода, от вона точно, вона вже не просто гіпотетично є, а ось вона вже знайдена. Вважається, що її дуже багато під поверхнею. Більше того, ще одна фотографія з цього ж космічного апарату «Фенікс». Коли він спускався, він вмикав свої двигуни, і він розчистив той пил, який покриває щось під цим пилом. Ми побачили знову-таки лід. Ось бачите, скільки його. Яка його глибина? Може бути метр, може бути 2 метри, може бути 20 метрів. В деяких місцях вважається, що на глибині там від 10 до 200 метрів знаходиться величезна кількість льоду. Тож на Марсі вода є. Уже є докази. Дякую, що згадали. Дякую, Анастасія. Якщо я правильно пам'ятаю, так, Анастасія питала про це. Дякую. Не забули про це. Діана Помаз. Так, бачу. Вмикаю мікрофон. Добрий вечір. Добрий вечір. На Марсі така ж сама гравітація, як на Місяці, або більша?
більша гравітація, більша. На місяці гравітація в 6 разів менша за земну, приблизно. На Марсі гравітація, як ми вже бачили, вона приблизно в 3 рази менша. Ось давайте ще раз покажу. Я цей слайд ще не показував. 30. Ось, якщо ми станемо на поверхню Марса, то якщо людина важить на Землі 100 кілограмів, на Марсі вона буде важити 38 кілограмів. Ну, не зовсім правильно, ну, дійсно, важитиме, так? Тому що маса людини не зміниться, маса речовини, вона ніколи не змінюється, а ось те, наскільки ми будемо давити на Марс, це зменшиться, так? Тобто замість 100 у людини, яка важить 100 кілограмів, буде важити 38. Тож можете запам'ятати цю пропорцію і сьогодні порахувати, скільки будете ви важити на Марсі. Можете порахувати на наступній зустрічі, написати в чаті, хто не забуде. Дякую, дякую, Діано. І бачу, ще є рука від Микити. Ну, давайте сьогодні якраз завершимо. Це буде у нас останнє запитання на сьогодні. Дякую всім за таку величезну кількість цікавих запитань. Ще раз добрий вечір. У мене ще одна теорія з'явилася. Якщо марсіані то колись були на цій планеті, то вони, щоб не було багато залишків від них, тобто коли вони помирали, вони не займали місця, як наші зараз могили на землі. Угу. Їх дуже багато. Вони знайшли спосіб, але цей спосіб був дуже невдачний, тому що вони змогли перетворювати щось на вуглекислий газ якимось чином. І тому на Марсі багато вуглекислого газу. Так. Така в тебе думка. Ну, знаєш, Микіто, я не можу виключати твою теорію, що вона має певний сенс, тому що в мене доказів немає ні за, ні проти, так? Щоб це довести або сказати, що це неправда, треба полетіти на Марс і справді довго шукати. Я думаю, що ми зможемо з цим розібратися в найближчому майбутньому, принаймні будемо шукати, ми і зараз шукаємо, нові марсоходи на Марсі постійно шукають сліди життя. Тож, якщо воно там колись було, ми, можливо, рано чи пізно його знайдемо. Дякую, Микіто, за цікаві теорії. Дякую всім за класні запитання. Дякую за активну зустріч. Дякую за ваші емоції. І до зустрічі вже наступного тижня, так само в середу о 17-й годині, будемо спілкуватися про Меркурій та Венеру, про ці справді спекотні світи біля Сонця. Будемо розбиратися, а яка планета з них тепліша, чи справді Меркурій, чи справді Венера, а можливо обидві, так, будемо спілкуватися. Не забувайте, що в Google Classroom для вас є додаткова інформація і додаткові можливості поспілкуватися, зокрема поставити запитання, теж ви можете і там, якщо матимете бажання. Тож, всього найкращого, до зустрічі наступного тижня, в середу о 17-й годині. Будьте здорові! Дякуємо вам, Максиме, дуже було цікаво. Дякую, дякую. До побачення. До побачення. До побачення.